Як стати прогресивним лікарем в умовах відсутності прогресу? Про це та про застарілі й невірні діагнози в акушерстві та гінекології розповіла на зустрічі зі студентами-медиками лікар-дослідник з Канади Олена Березовська, яка свій фах здобувала в Івано-Франківському медичному університеті. У своєму виступі авторитетний медик переконує, що українським колегам не вистачає фінансової мотивації та зміни свого відношення до роботи. Повинна бути зміна менталітету не тільки зверху уряду і так далі. Це зміна менталітету і відношення до справи у кожної людини, в тому числі у лікарів, тому що все прорисує, все міняється. І це треба враховувати. І, власне, як я кажу, почати потрібно з кожного самого себе, з кожної людини. Ну і, звичайно, це повинні бути зміни і на вищому рівні, тобто на рівні уряду, і починаючи від оцих міських організацій обласних, і далі вже до рівня Міністерства охорони здоров'я. Лікар-інтерн, який здобуває фах сімейного лікаря, переконує, що така лекція є дуже важливою, адже вона мотивує, особливо молодих медиків до розвитку. Ситуація в даний час дещо важка для молодого лікаря. Важко втриматися, важко себе мотивувати. Власне, я не є з медичної династії, я так само в 10 класі мріяв стати лікарем і до цього прагнув. Весь час мене тримала мотивація на плаву. І от сьогоднішня лекція, вона дуже мотивує. Досвід лікаря, який без нічого, без зв'язків, без грошей досягнув великого успіху. В першу чергу ця лекція вчить нас бути сміливими. Не боятися вчитися і не боятися ризикувати і брати на себе відповідальність. За словами спікера Олени Березовської, в Україні просто необхідна реформа медицини, особливо поліпшення умов праці медперсоналу. Є проблема із гідною оплатою праці. Тільки тоді можна буде говорити про викорінення корупції в системі медицини.